Цієї ночі Україну атакували дронами камікадзе та ракетами. За даними повітряних сил ЗСУ, противник випустив дві зенітні керовані ракети С-300, С-400, керовані авіаційні ракети Х-31 та 23 ударні безпілотники типу «Шахет». Військові звітують, в результаті бойової роботи збито усі 23 БПЛА в межах Харківської, Полтавської, Кіровоградської, Дніпропетровської, Запорізької, Херсонської та Миколаївської областей. Протягом минулої доби атакували також Харківську, Херсонську, Дніпропетровську, Донецьку, Запорізьку, Миколаївську, Сумську та Чернігівську області. За даними військових адміністрацій, є загиблі, поранені та руйнування житлових будинків. Росія збирає багатотисячну армію в Запорізькій області, де українські війська розпочинали свій контрнаступ минулого літа. За даними деяких міжнародних аналітиків, РФ зібрала угрупування чисельністю 50 тисяч осіб. У Генштабі ЗСУ зазначають, минулої доби на цьому напрямку відбили 11 атак ворога. Ситуація контрольована. Всього за добу відбулось 81 бойове зіткнення. Швеція планує надіслати Україні рекордний для країни пакет оборонної допомоги загальною вартістю 7,1 мільярда шведських крон, приблизно 700 мільйонів доларів. Стокгольм оголосить про це найближчим часом. Наразі зміст пакету не розкривається, проте вказується, що до нього увійде військова техніка та обладнання зі складів Збройних сил Швеції. Україна отримає від Канади 800 БПЛА вартістю 95 мільйонів доларів. За даними ЗМІ, йдеться про багатоцільові безпілотні літальні апарати Skyranger R-70, які можуть нести навантаження вагою до 3,5 кілограм, включаючи боєприпаси. Ці безпілотники є критично важливими для спостереження і збору розвідувальної інформації, а також для транспортування і доставлення вантажів. Вони здатні розпізнавати людей, транспортні засоби та будь-які джерела тепла з великої відстані, особливо в темряві та за поганої погоди. Постачання розпочнуться навесні, повідомляє Міністерство оборони Канади. БПЛА є частиною пакета допомоги на суму 500 мільйонів доларів. ЄС продовжив санкції проти Росії за окупацію частини України. Відповідне рішення ухвалила Рада Європейського Союзу. Відомо, що санкції діятимуть ще 12 місяців, тобто до 25 лютого 2025 року. Також посадовці готують ще один пакет санкцій проти РФ, засуджуючи військову агресію.